Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. З 1794 року англійський художник Добсон намалював невелику картинку із зображенням сім'ї навколо ялинки. На малюнку художник написав «Веселого Різдва» і надіслав картинку своєму другові. Це одна з версій того, як саме з'явились різдвяні листівки. Історик Людмила Мороз розповідає, попри суперечки у версіях, найімовірніше батьківщиною таких зимових листівок є саме Англія. В 1841 році першу різдвяну листівку побачили у вітрині книгарні у Шотландії. Але зверніть увагу, це все і мова йде про Англію. В Україні перші різдвяні листівки з'явились на початку ХХ століття, як заокеанська мода, і відразу стали шалено популярними. Кажуть, в переддень Різдва у Києві навіть не вистачало листонош, аби доставляти усі ці привітання. 1901 рік. У той рік було розіслано у Києві десь 600 тисяч листівок різдвяно-новорічних. Це при тому, що населення було десь 250 тисяч. Київська пошта просто захлиналася. Зазвичай на листівках зображали прикрашену ялинку, сімейний святвечір або ж Діву Марію з маленьким Ісусом. З приходом радянської влади Різдво заборонили, а листівки надовго зникли з вітрин. Проте отиски українських різдвяних традицій спонукнули українців самим творити, малювати та зображати святкові мотиви. Людмила розповідає, у колекції Музею історії Києва зібрані листівки, які малювала українська діаспора, митці, яким вдалося втекти від репресій. Окрім релігійних мотивів, на картинах зображали Україну. Листівки Василя Кричевського, дві листівки, вони тут представлені. Свята Софія із Віфлеємською зіркою в небі і Києво-Печерська лавра. Він на звороті написав слова «Гей, краю рідний, ти не знаєш, як тужу за тобою». Листівка «Воїн УПА» і видно на задньому плані зірка різдвяна. Робота, де прийшли з дарами до новонародженого Ісуса, тільки не три царі зображено, а три козаки. І от подивіться, які дари вони приносять Ісусу. Один – шаблю, другий – хліб із сіллю, а третій в руках тримає куманець. Нині різдвяні та новорічні листівки – це не рідкість. Продають їх чи не у кожній крамниці. Проте зробити листівку можна і власноруч. Олена за професією дизайнер та вже більше 10 років увесь свій вільний час присвячує улюбленому хобі – листівкам. Зазвичай, коли приходить різдвяна пора, то я дуже люблю поринати в створення оцих листівок, альбомів. Каже, на одну листівку може витрачати по кілька днів. За дизайном усі різні. Проте одна деталь завжди присутня на її роботах. Вони всі йдуть з ліхтариками і свічками всередині. То от що означає, перше, свічка – це тепло, це затишок, це якесь родинне затишок, родинне місце, де ти запалюєш свічку на Різдво. Свої роботи вона не продає, робить лише для себе та близьких, а ще любить проводити майстер-класи. Зараз у нас тут трохи така хаотична робоча атмосфера, і це не дивно, адже під керівництвом Олени я спробую своїми руками зробити новорічну листівку. Правил у створенні різдвяних листівок немає. Тут все залежить тільки від вашої фантазії. Додайте більше клею, не шкодуйте його. Я зрозуміла, секрет листівок – більше клею. Кілька хвилин, і наша різдвяно-новорічна листівка готова. Хто зна, можливо, через століття ці листівки також будуть експонуватися в музеях.